Не виходить у росіян і на Таврійському напрямку. Ворог нині там в обороні, намагається стримати наступ Збройних сил і відбити Рівнопілля, та безуспішно. Детальніше про це ми поговоримо з Валерієм Шершнем, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Він саме на прямому зв'язку. Пане Валерію, я вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація на вашому напрямку? Які ділянки ви б назвали найгарячішими зараз? За минулу добу на Таврійському напрямку характер бойових дій не змінився. Сили оборони у зоні нашої відповідальності проводили як наступальні дії, так і оборонні. Натомість противник зосереджує свої основні зусилля на недопущенні просування наших підрозділів на Мелітопольському напрямку. Решта ударних підрозділів угруповання «Таврія», скажімо, на Бердянському напрямку, продовжують закріплюватися на досягнутих рубежах, проводять розмінування місцевості і перебувають у готовності номер один до продовження наступу. У зв'язку із втратами російських окупаційних військ йдеться про артилерійські засоби. Помічено, що на один із напрямків на швидку переміщено артилерійську батарею. Між тим, ворог продовжує штурмувати Мар'їнський напрямок нашої оборони. Тут найгарячіше. Минулої доби відбулося 15 бойових зіткнень. Найбільше припадає саме на місто Мар'їнка. На Авдіївському напрямку противник продовжує штурмові дії з завданням створення умов для охоплення Авдіївки та володіння Мар'їнкою. Крім того, окупанти намагалися провести наступальні операції в околицях Рівнополя. Невдало, зазнали втрат. Поміж тим, застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію, ворог здійснив понад 470 обстрілів наших позицій. Було зафіксовано 14 авіаударів ворожої авіації. Зокрема, ворог завдав авіаційних ударів в околицях населених пунктів «Благодатне» та «Золота Нива», обстріляв близько 15 довколишніх населених пунктів, а саме Новомихайлівка, Катеринівка, Єлизаветівка, Богоявленка, Причистівка та «Золота Нива» Донецької області. Минулої доби ракетними військами Сил оборони Таврійського напрямку завдано 9 ударів. Серед цілей на враження були склад пальномастильних матеріалів, вогнева позиція БМ-21 «Град», стартові позиції ЗРК «Тор», ЛРС «Зоопарк», станція РЕБ «Житель», а також було завдано ракетного удару по причіпних гарматах калібру 152 мм «Гіацинт-Б». Наші ракети також вразили розрахунки дивізійних самохідних гаубиць 100С. Втрати ворога уточнюються. Підрозділи артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали понад 1200 вогневих завдань. У тому числі йдеться і про контрбатарейну боротьбу, і про роботу по планових цілях, що були виявлені раніше. Втрати ворога безповоротні, тобто вбитими 44 окупанта, пораненими, тобто санітарні, 128 осіб. Знищено 14 одиниць озброєння та військової техніки противника, зокрема 1 ББМ, 8 одиниць артсистем та мінометів, а саме 3 гармати «Гіацинт-Б», 2 самохідні артилерійські установки 2С-7 «Піон», гаубицям 100Б, 3 одиниці – це безпілотні літальні апарати. Окремо виділяємо кількість знищених складів боєприпасів, їх 4, а також було вражено 2 райони зосередження особового складу. Пане Валерію, зараз коротке оголошення для наших глядачів, особливо з Запорізької області, бо саме в цій області зараз оголошено повітряну тривогу. Є загроза застосування керованих авіабомб, тож закликаємо вас бути обережними, пам'ятати про правило двох стін, перебувати в укриттях до відбою тривоги. Повертаємося до розмови. Пане Валерію, от Генштаб сьогодні повідомив, що на тлі успіхів українських сил в Запорізькій області близько півсотні дагестанців відмовилися воювати. Вони навіть вивели свою зброю з ладу. Чи поодинокі такі випадки? Що про це відомо? Що взагалі можна сказати про морально-психологічний стан противника зараз? Такі випадки не поодинокі. От у сьогоднішньому оперативному зведенні на Таврійському напрямку є дані радіоперехоплень, де є свідчення про те, що в деяких підрозділах противника спостерігається наявність великої кількості особового складу, який відмовляється від участі в бойових діях. Це, якщо говорити про Мелітопольський напрямок, от такі випадки трапляються. Причина – це ефективні дії наших ракетних підрозділів та артилерії. Серед цілей – це якраз от скупчення живої сили противника. На відміну від росіян,
які намагаються взяти більшою кількістю і хаотикою, то ми робимо ставку на якість і точність цих ударів. Тобто це впливає на деморалізацію особового складу. Вони знають, що ми скрізь знайдемо, дістанемо і спрацюємо дуже точно. Ну, ми знаємо, що наші воїни часто захоплюють полонених. А чи є випадки добровільної здачі у полон? Наскільки масові такі випадки? Можу сказати, що з початку тижня на нашому напрямку, в зоні нашої відповідальності, фіксуємо 13 полонених. 28 червня було взято в полон найбільше, а саме 7. За минулу добу полонених взагалі немає. І наразі факти добровільної здачі в полон не фіксуємо, тому що це дуже важко зробити, але думаю, вони будуть. Угу. Важко зробити саме через активні бойові дії, так? Я правильно розумію? Саме так. Серед активну артилерію, серед активні ракетні удари. І, власне, вони просто не можуть підняти голови, не висовуються. І в цей час наші ударні підрозділи намагаються просуватися вперед. Але, на жаль, велике замінування територій, які ми намагаємось деокупувати, воно впливає на наше просування. А розкажіть, наскільки сильно впливає мінування місцевості на наше просування? Чи можна це назвати основним фактором, який заважає просуватися, наприклад? Так, це проблема, це основний фактор. Замінований увесь передній край, якщо, приміром, говорити про південь Запоріжжя. Перед ворожими позиціями, ми зараз говоримо про першу лінію і вже можемо говорити подекуди і про другу лінію оборони росіян. Стежки, посадки, все заміновано, вручну мінувалось. Була у них можливість, і вони мінувались, це все за допомогою причепного мінного загороджувача, гусенічного мінного загороджувача МПЗ-4, перепрошую. Дистанційно мінувались території. Є така собі інженерна машина дистанційного мінування, земліділля називається. Також вони мінують дистанційним мінуванням за допомогою артилерії, реактивних систем залпового вогню. Тобто це таке касетне мінування, так зване, за допомогою ураганів та смерчів. Вони випускають заряди касет, ті розвіюються хаотично, і одна касета накриває площу 8 на 10 метрів овалу. І це їм потрібно, саме таке дистанційне мінування, якщо вони бачать напрямок нашого руху, бачать, що ми відповідно рухаємося вперед, і вони можуть коригувати, створюючи, наприклад, напрямки для того, щоб ми попали в пастку або засідку, для того, щоб перекрити нам напрямок руху, або унеможливити евакуацію чи переміщення техніки, прикрити фланги. Дистанційне мінування – це теж доволі така велика проблема. Угу. Пане Валерію, я вам дуже дякую за цю інформацію, за те, що знайшли для нас час. Нагадую, це був Валерій Шершень, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.